До епідемії вважалося, що міць стосунків між людьми випробовує відстань, але карантин показав, відстань – то ніщо, порівняно з тривалим перебуванням під умовно домашнім арештом. Коли вийти з квартири чи будинку можна хіба що до магазину, аптеки або на нетривалу прогулянку. Для багатьох українців карантин, а з ним перебування вдома з родиною у чотирьох стінах виявилося справжнім випробуванням. За хатніми турботами та розвагами для дітей знайти особистий простір і час на роботу для багатьох непросто. Про домашні будні карантину розповість Наталя Кулик. Ми так довго чекали на можливість побути з родиною, а коли карантин зібрав всіх під одним дахом і надовго, зрозуміли, що розучилися спілкуватись, спільно готувати вечерю, разом дивитись серіал. Обмеження для багатьох стало новим стресом і випробуванням. Дехто знову заходів на роботу. Для нас, активних людей, це дуже важко. Я, відверто кажучи, втікаю працювати в офіс порожній свій. Він недалеко від дому, машиною я туди пересуваюся. Ну, працювати вдома я не можу, тому що діти налаштовують. Ну, вони звикли так, що якщо мама вдома, то маму можна чіпати. Коли ти знаходишся вдома, ти бачиш, скільки всього можна ще доробити, тут попрати, тут щось скласти, і це вже не про роботу. Наталя з родиною вже 2 тижні на карантині. Із 4 дітьми і чоловіком життя прилаштувати непросто. 3 школярки навчаються дистанційно, уроки за розкладом з 9 ранку, але під контролем мами. Зараз ще уроку цього немає, так? Да? Так, а вам написали, коли він має бути? У жінки власна комунікаційна агенція. Зазвичай кожен день розписаний похвилинно. Однак тепер з'явився час на те, що раніше доводилось відкладати. З улюбленого спільний перегляд фільмів із попкорном. У діток свої заняття. Вони люблять протягом дня пройти, обнятися. Я їх обіймаю, особливо маленьку, і вона дуже щаслива після цього. Кожен у квартирі має свою робочу зону, аби не засиджуватися, разом у коридорі роблять зарядку. Карантин, окрім тривоги за рідних чи страху втратити роботу, виявив ще один соціальний злам. Люди, які працювали зранку до вечора, не відриваючись від гаджетів, несподівано збагнули, що не треба нікуди бігти, принаймні стрімголов. Світ зупинився і може нарешті передихнути і пильніше роздивитися все навколо. Згадайте свої хобі, займіться новим заняттям, зберіться з родиною за настільною грою, малюйте, танцюйте, співайте, тільки не депресуйте. Прагнете розвитку — в інтернеті безліч курсів, лекцій, вистав та концертів. О том, что было твоей мечтой, что ты очень долго откладывал, и у тебя не было на это время. Какие-то виртуальные, возможно, путешествия, достать с антресолей пыльную коробку с настольными играми, вспомнить, во что вы играли в детстве, когда не было компьютеров и интернета. Проводьте час з дітьми, станьте для них найкращими друзями. Будуйте плани на майбутнє, навіть елементарні, куди поїдете влітку чи який фільм переглянете по завершенні карантину. Так ви абстрагуєтесь від ситуації довкола. Чоловік Наталі, наприклад, почав куховарити. Навіть вже пече. Кулінарка? Да. Так воно і є, тато книжки дістав кулінарів. І періодично встигає щось ще зробити. Будні не лише родини Наталі змінилися кардинально. Нам усім слід зрозуміти, що життя вже ніколи не буде таким, до якого ми звикли раніше. Варто сприймати нову реальність, тому карантин якраз нагода потренуватися, підлаштуватися під неї з непохитною вірою у чудовий фінал. Наталя Кулик, Ігор Шатайло, «Факти», ICTV. На сьогодні сотні тисяч українців перейшли на дистанційну роботу. Це дозволяє зайвий раз не наражатись на небезпеку підчепити вірус. Але тут є і свої складнощі. Адже для більшості такий метод роботи незвичний. Людям тижнями довелося пристосовуватись до режиму онлайн. І не лише морально, а й технічно. У фактах кілька прикладів, як не втратити рівновагу і продуктивно працювати вдома. Все є, все кавомашина, комп'ютер, стіл, диван, кімната, щоб походити. Робочий день Михайла розпочинається вже на кухні. Чашка ароматної кави і імпровізований офіс за обіднім столом. Більше тижня, відколи оголосили карантин, він працює вдома. Фірма Михайла розробляє програмне забезпечення для великих підприємств. До роботи онлайн не звикати, але перші декілька днів було нелегко. Було багато всяких проблем, якби там, ну, Zoom падав на минулому тижні, там ми підбирали програми, які підходять для роботи великої кількості людей. Це найдобре, якби, це показує, що сучасний бізнес може
прилаштовуватись до нових умов. Якщо зазвичай я добираюся до роботи хвилин 20, це десь 4-5 кілометрів пішки, то зараз я добираюся 30 секунд, тому що йду з іншої кімнати в іншу 10 метрів. Моя колега Наталія – журналіст, теж 12 днів працює дистанційно. Аби налаштуватися на продуктивну роботу, режим дня намагалася не змінювати. Я встаю о 6:30 ранку, якщо я не можу піти і поплавати в басейн, як я зазвичай люблю, то принаймні я можу позайматися спортом у себе вдома, зробити якісь вправи, потім сніданок, потім, звісно, я не йду працювати до комп'ютера в піжамі або халатику. Ні, я намагаюся максимально там якось кежуально одягнутися, зробити якийсь мейкап. На робочому столі нічого зайвого, що відволікає, соціальні мережі лише для робочих питань. І головне – перерви, щоб не засиджуватися. Ось Катерина – співвласниця косметичної компанії. Вперше за тиждень прийшла до порожнього офісу. Працівників, а це майже 70 по всій Україні, на дистанційну роботу відправила, щойно оголосили карантин. Сама теж працює вдома, усі процеси у компанії контролює дистанційно. Слухала всі вебінари. Вчора було 9 заказів косметологів. Щоранку з працівниками онлайн-конференція. Кожен розповідає, що зробив учора і запланував на сьогодні. Також усе зафіксовано у табличці. Це мотивує і не дозволяє працівникам розслаблятися, каже Катерина. Аби працювати дистанційно, довелося освоїти нові програми. Адже звичний скайп виявився незручним. Google календар в помощь. Все, мы заносим Google календарь. Если раньше люди в режиме офлайн, вроде бы все же видят, что я работаю, не нужно было такую отчетность делать, то здесь, мне кажется, даже больше обострилась честность, открытость. Нужно все прописать. Сказати, понимаете, это одно, написанное уже не вырубишь. Фахівці радять, для ефективної роботи вдома варто складати щоденний план і обов'язково мати власну робочу зону. Графік слід обговорити з усіма членами сім'ї, аби раптом під час важливої скайп-наради вас не потурбували проханнями погратися чи приготувати обід. Восьмигодинна зміна – це не про роботу вдома. Більш продуктивно працюють люди, які мають обмежений час на виконання якогось завдання. Наталя Кулик, Наталія Луценко, Олексій Євченко. Факти ICTV. Українські школи досі мало розвивали дистанційну освіту, так само, як і вітчизняні університети. Карантин все змінив, нині на дистанційну онлайн-освіту перейшли всі навчальні заклади. Як це відбувається, які програми дозволяють школярам та студентам опановувати науку вдома? Тут вже є все. І конспект, і відеофрагмент, і в кінці ще тестування. Обирайте першу частину, запускаєте на Ютубі, це все є, його можна викачати при необхідності, і ви собі його дивитесь спокійно, можете користуватися. Такий вигляд міг би мати урок майбутнього, однак це реальність уже сьогодні. За допомогою дистанційної освіти під час карантину школярі можуть займатися вдома, переглядати лекції, здавати на перевірку домашні завдання і навіть писати контрольні. На жаль, в Україні далеко не всі навчальні заклади можуть таке запропонувати. Більшість вчителів тільки не починають освоювати онлайн-сервіси, а освітні платформи перевантажені і починають гальмувати через надто високу активність. Хоча варіантів, як забезпечити безперебійний доступ до знань, безліч. Коли ми вже заздалегідь у нас записані уроки є, наприклад, той же 7 клас, ми його передаємо дітям по посилках, де вони дивляться фрагмент. І тих уроків, яких в нас немає, там дійсно ми включаємо камеру, робимо трансляцію, викладач стоїть біля дошки, пояснює тему, і такий формат також працює. Водночас українським розробникам вже є що запропонувати освітнім закладам. Ми можемо використовувати в першу чергу це рухи, мої рухи, не потрібні ніякі додаткові клавіатури. Сергій працює в міжнародній IT-компанії і викладає у столичному політехнічному інституті. Він впевнений, дистанційна освіта – це можливість для України підготувати сильних працівників, наприклад, у машинобудуванні. Сучасні прилади є лише у великих корпораціях, а тепер із ними можна ознайомитися вдома. Механічна галузь, там машинобудівна галузь – це складно зараз знайти людину. Як? В першу чергу, тому що її складно навчити, як показати найсучасніше обладнання, як йому донести ці об'єми, складність цих процесів. Такі технології вирішують цю проблему. Ось так виглядає технологія доповненої реальності. Я можу нажимати різні кнопки тут, да? Дистанційно управляти, відповідати на питання якісь. Сам можу питання задавати. Україна бере приклад із найвідоміших університетів Європи і Сполучених Штатів. Там дистанційна освіта – це стандарт. І навіть видають диплом дистанційно. Під час карантину це нова можливість для покращення знань. Гарвард, Берклі, Стенфорд і множество інших закриті. Студентів розпустили по домам.
Но это не значит, что не отдыхает. У них система дистанционного обучения работает. Ви навіть зараз можете підключитися до будь-якої системи, диплом можете отримати. Досі великі українські університети лінувалися розробляти дистанційне навчання. Карантин дає поштовх перейти на інноваційну освіту. Тетяна Борисович, Георгій Жиліч, Факти ICTV. Аби коронавірус не проник у ваш дім, треба дотримуватися як особистих правил гігієни, так і ретельно доглядати за приміщенням. Обов'язково вологе прибирання щодня та часте провітрювання. Для обробки підлоги і поверхонь необхідні спеціальний хлору чи спиртовмісний розчин. Не забувайте про ручки дверей, столи і вимикачів. Щойно прийшли з вулиці, ні до чого не торкайтеся, одразу мийте руки і продезінфікуйте мобільний телефон. Наталя Кулик порадить, як правильно діяти. Під час карантину вдома необхідно робити регулярно генеральне прибирання, адже це вкрай важливий спосіб вберегтися від зараження коронавірусом. Скільки часу вірус живе на предметах, достеменно невідомо. Фахівці певні, як і інші коронавіруси, COVID-19 зберігається від кількох годин до кількох днів. Вологе прибирання раз на день мінімізує ризики, а краще робити дезінфекцію приміщення. Обробити потрібно те, до чого найчастіше доторкаєтесь – столи, дверні ручки, вимикачі. Антисептик, яким ви обробляєте руки, не підходить для дезінфекції квартири. Не допоможе і звичайна хлорка. Знезаражувати поверхні потрібно спеціальними хлоро- чи спиртовмісними розчинами. Засобів безліч, наприклад, санітаб. Перелік сертифікованих є на сайті Міністерства охорони здоров'я. Під час обробки поверхонь користуйтеся одноразовими рукавичками та ганчірками. Опісля прибирання їх краще викинути. При нанесенні цього дезінфікуючого засобу на поверхню, він певний час з поверхні не повинен змиватися, стиратися. При використанні дезасобів треба обов'язково враховувати те, щоб була правильна концентрація, яка вказана в методичних вказівках. Дезінфікувати помешкання можна і за допомогою ось такої ультрафіолетової лампи. Аналогічні використовують медики у лікарнях. Але робити це слід у порожньому приміщенні, адже ультрафіолет небезпечний і для вас, і для домашніх тварин. Не менш важливо часто провітрювати приміщення. Віруси люблять тепле та сухе середовище. У ньому вони можуть осідати на поверхнях у кімнаті. Тож раз на 2-3 години відчиняйте вікно на 10-15 хвилин. Можете скористатися зволожувачем повітря. Він не дезінфікує, але помірна вологість краще впливатиме на ваше самопочуття. Та найбільший носій небезпеки – це мобільний телефон. Як тільки ви прийшли додому, його необхідно обробити спеціальними розчинами або замочити мікрофібру у мильній воді і обережно протерти поверхню. Протирати телефон можна і спиртовмісними розчинами. Дезінфікувати спецзасобами повинні і ваш під'їзд, кажуть фахівці. Робити це мають працівники управляючих компаній, ОСББ та ЖЕКів. У столиці відповідне розпорядження ухвалили на комісії з надзвичайних ситуацій. Це треба робити як найменш двічі на день. І треба обробляти і під'їзди, лісничні марші, і обов'язково ліфти. Кнопки і ті місця, де людина, є певна загроза на зараження. У Держпродспоживслужбі Києва наголошують, якщо балансоутримувач дезінфекцію ігнорує, звертатися до них або ж у департамент житлово-комунального господарства КМДА. Наталя Кулик, Ростислав Чомко, Факти, ICTV. Україна припинила експорт спирту і збільшує виробничі потужності, адже попит на антисептики величезний. А імпортної сировини, з якої їх виготовляли, вкрай не вистачає. Тож виробники домовилися перейти на вітчизняний спирт. Буде незайвим нагадати, що коронавірус передається через брудні руки, тож їх варто особливо берегти. Можна вдягати ось такі от звичайні гумові рукавички, часто мити наші руки, а ще використовувати антисептик. Однак із останнім, як виявилося, зараз великі проблеми. На дверях деяких аптек одразу попередження – антисептиків немає. Є оптові компанії, обертайтесь туди, будь ласка. Така ж історія в сусідніх закладах. Працівники кажуть, якщо і з'являються, то розбирають їх за лічені години. Ціну не підвищують. В основному резервують через інтернет, якщо бачать, що появилися, одразу забирають всі. В одній із аптек поспілкувалися навіть із завідувачкою. Позавчора привезли, ясно, що до сьогоднішнього дня їх немає, товар привозять, але маленькі кількості.
Зрештою, в одній ми таки знайшли хоча б медичний спирт. Хоч він теж нині в дефіциті. Усього 28 гривень. Це спирт етанол, де не менше 95 концентрація. Крім того, що попит на антисептики шалений, їх розмітають люди, проблема ще й у сировині. Адже більшість виробників досі купували сировину, тобто ізопропанол, за кордоном. А тепер країни закрили свої ринки. Купували за кордоном, бо український спирт був надто дорогим через акциз. Тож у цій надзвичайній ситуації і виробники, і держава кинулися міняти ситуацію. Встретились з производителями антисептиків. Они готовы перейти на то сырье, которое будет от нас. В понедельник Верховная Рада будет собираться. Один из вопросов – внести несколько изменений в закон. И во вторник, если так произойдет, во вторник мы уже на этих производителях будем отгружать сырье, и они будут производить антисептики. Український спирт буде нічим не гірший від закордонного, хоч це інша речовина. Крім того, компанія запустить 4 додаткові заводи та вже закрила експорт, щоб сировини вистачило насамперед для України. Разом із нами в компанії порахували, що додаткові заводи зможуть виробляти до 100 тисяч літрів чистого спирту на добу. Це приблизно 3 мільйони ось таких маленьких антисептиків у день. Ну, за неділю закрою цей питання. Якщо треба буде запускати додаткові мощності, то ми готові. Водночас Всеукраїнська організація охорони здоров'я опублікувала рецепт антисептика. І його можна зробити в домашніх умовах. Для цього вам знадобиться той же етанол, перекис водню та гліцерин. Оксана Михайлова та Юрій Долгоручко. Факти ICTV. А ми продовжуємо розповідати вам, чим зайняти себе на карантині. Дедалі більше знаменитостей українських і закордонних влаштовують розваги для своїх шанувальників. Можна відвідати онлайн-читання Сергія Жадана чи послухати ліричні балади від Світлани Тарабарової. В Ізраїлі сам президент читає дітям казки. Катерина Грудешко розповість докладніше. Це музиканти оркестру Роттердамської філармонії, які на Ютубі влаштували цифрову виставу. Зіграли гімн до радості Бетховена. Музиканти кажуть, так вони адаптуються до нової реальності. Відомий український письменник Сергій Жадан зачитав свої вірші на широкий загал без порушення правил карантину. У рамках проекту «Літ-кур'єр. Читання у голос» письменник вийшов в онлайн-трансляцію для всіх охочих. За півтора години ефір українці почули не лише улюблені вірші, а й цілком нові, що ніколи не друкували. А вже у неділю письменниця Софія Андрухович розповість про новий роман «Амадока» і зачитає декілька уривків. Я буду чекати. Я вмію чекати. Тож хай все забудеться. Я не проти. В мій листах стільки турбот, стільки любові, стільки отрути. Спробуй її після цього забути. Під час карантину читання проводять не лише письменники, а й навіть глава держави. Щоб батьки відпочили, президент Ізраїлю Реувен Рівлі зачитує маленьким глядачам казки онлайн. На своїй сторінці у Фейсбук політик виклав відео з книгою Леї Гольдберг «Квартира на продаж». Це історія, що нагадує, як важливо бути дружніми до сусідів. Рівлін пообіцяв, що наступного тижня буде нова казка. Омеду мабіт вейнав актанот бакталім, батікра увахалонот. Баїм і кола дірот ашхеним, омдім свіво. Карантин не минає і без концертів. Цього тижня відома українська співачка Світлана Тарабарова провела онлайн-квартирник у своєму інстаграм. Виконавиця разом з родиною на карантині. Окрім пісень, Світлана говорила зі своїми глядачами про самоізоляцію, хвилювання та як із ним боротися. Зірка звернулася до шанувальників і закликала самоізолюватися для того, щоб уберегти себе й інших. Натомість пообіцяла бачитись з підписниками щочетверга о 20-й. Мені так добре ступає. Лишився осторонь і рок-гурт «Оторвальд». Хлопці провели безкоштовний майже двогодинний онлайн-концерт. Та ще й розіграли для глядачів квитки на свій майбутній виступ. Запис концерту вже набрав майже 30 тисяч переглядів.
Часом телеведуча нового каналу Леся Нікітюк щодня розважає українців інстаграм. Зірка публікує смішні історії життя, також веде прямі ефіри з глядачами. Під час одного з таких раптом до її ефіру приєднався соліст американського гурту 30 Seconds to Mars Джаред Лето. Зірки поговорили в прямому ефірі кілька хвилин. Нікітюк не стримувала емоцій, плакала і сміялася. Дурачок, ти мені Мрії здійснюються, навіть якщо просто сидиш удома. Катерина Рудешко, Факти ICTV.